Бачу задимлення. Йоу-йоу-йоу, не питати. Ось така була дівчина. Вельми непослухмяная. Стоп! Ката! Послухайте дальше. Ой! Такі запалки глядіть і копають. І прихвальовку і прас не включай. Ура! Я засталася дома! Это занадто. З прасом жартувати не можна. Без награду я бачив. Не можна! Я веселий і свободний. Ой! Який стовбурочий! Допоможіть! Давай! Гуля! 7. Пожар ліквідований.